Дивно, приїхав мені новий генератор без гарантії. Я щось завжди думав, що такі речі, вони зазвичай апріорі йдуть з гарантіями, ну хоча б там півроку, рік, бо мало ли що. Але тут я якось, коли купляв, не додивився, що в описі товару дійсно не було нічого вказано про гарантію. Потім на пошті я, думаю, мабуть, бумажечка внутрі, подивився, що генератор є. Ну, генератор дійсно є. Є ось така штучка, тільки це не гарантійний талон. Генератор новенький стоїть. Ще я його не заправляв, ні оливу, ні бензин. Тому що як тільки я сюди щось залью, у мене втратиться можливість навіть повернути його протягом 14 днів. Генератор, здається, цікавий, інверторний, номінальна потужність 3,5 кВт, максимально 4 кВт. Є режим економ, тому що от мій старий генератор, він, звичайно, потужний, він 5,5 кВт, але він бере 1,5 літра. Дома у мене генератор менший, навіть менший за цей. Значить, вдома в мене він бере приблизно 400-500 грам. Він теж домашній, інверторний. Я розраховував на те, що цей в мене буде брати там 700-800 грам на годину роботи. Це такий польський генератор, але я стикнувся з цією такою дуже дивною штучкою, як нема гарантії. Чому я переживаю? Тому що ми купляли, за останні 10 років, оскільки я живу в селі, часто користуюсь генератором. То за останні 10 років ми купили 3 генератори. Там був один у мене зараз вікендер стоїть. Він відпрацював, не знаю, дуже багато. Реально він відпрацював, мені всю стройку витягнув. Ось такий вікендер у мене стояв. І ось тільки нещодавно він поламався. Ось на 3500 Що це, кіловати чи що? Але він був з гарантією, і здається, коли ми тільки його отримали, по гарантії ми його взагалі замінили. Тобто в ньому щось було не так, ми відправили на сервісний центр, вони сказали, чуваки, ми вам висилаємо новий і все. Ну і ладно. Другий генератор, теж вікендер, який у мене зараз стоїть вдома, він малопотужний, 2,2 кВт, здається, дає. Те ж саме, коли він приїхав, в нього була якась проблема з заслонкою, через що нам довелося його відправляти аж у місто Дніпро. Але там поремонтували. Ось цей третій генератор Матарі, поки що з ним нічого не ставалося. Проблем ніяких не було. Ось цей Матарі. За що я дуже радий, що нічого він там у мене не накрутив. Але що буде з цим? І ось у мене така дилема. Що мені робити з цим? Зараз з генераторами в Україні, проблемно. Хоча знайти можна. Не то, щоб взагалі немає. Плюс я оце продзвонював всяким магазинчикам. Дуже часто мені відповідали, подзвоніть всередині грудня, бо буде свіже надходження і воно з'явиться. Більше його буде і більший вибір. Вот. Так що навіть не знаю, що робити. Умови повернення грошей такі. Я повинен взяти генератор, відправити їм назад не без наложеного платежу, без наложеної оплати, і потім, коли вони його отримають, подивляться і дійдуть до висновка, що він новий, неушкоджений і все з ним нормально, тільки потім, протягом 14 днів, вони повернуть гроші. Але в цей момент я залишаюся без ніяких взагалі документів про те, що я щось комусь оплачував, бо... мабуть, тільки чек нової пошти, до речі, так. Я оплачував через нову пошту, і тільки чек нової пошти може мене якось гарантувати те, що я зможу довести, що я платив їм. Але чи вони повернуть гроші,
Це я боюсь, що в ітогі я можу залишитись в ситуації, коли гроші я вже всі проплатив, генератор я назад відправив, і потім мені скажуть, типу, да, ну і до свидання, типу, лох. Якось неприємно. Неприємно те, що мене не поставили чітко до відома, що ви купляєте генератор без гарантії. Взагалі ніякої. Продавець, поки що йде на контакт, він відповідає нормально на питання, якусь інформацію мені надає. Сказав, що фірма Tagred не дає гарантії, тому вони теж не дають гарантію. Якось він так сформулював свою. Хоча познаходив я ще й інших продавців, і в них написано гарантія 12 місяців. Да, на інший генератор теж фірми Tagred, подзвонив їм, вони сказали, це буде гарантія не від фірми, а від нашого магазину. Якщо щось станеться, ви нам присилаєте і ми ремонтуємо. Так, як завжди. Зазвичай у всіх нормальних якихось там продавців, більш-менш нормальних магазинів, є якась гарантія того, що ти купиш і не залишишся з гемором сам. Так що навіть не знаю, що робити зараз з цим. Питання до підписників, які можуть мені щось порадити. Якщо ви розбираєтесь в таких генераторах, чи можете ви мені сказати, чи вони більш-менш нормально взагалі себе ведуть? Може хтось був в схожій ситуації? Що зазвичай роблять люди, коли ось така невизначеність з гарантією і якістю роботи? Я взагалі-то хотів знайти генератор, щоб він був бензогаз, тобто щоб можна було підключатися до балона і працювати на пропані. Чи є у мене хтось, хто вміє перероблювати ці штуки, додаваючи сюди пропан? І да, зазвичай так і кажуть, що якщо ви самі або хтось вам установлює додатково сюди можливість використання пропану, автоматично люба гарантія, це зрозуміло, вона буде злітати. Яка б вона була чи не була. То мені цікаво, чи є хтось в моїй окрузі, я живу в Київській області, хто робить ГБО для інверторних генераторів. Бо я бачив, що вроді би люди роблять і навіть продаються іноді такі спеціальні ці наборчики, що можна навіть самому це все зробити, але це сам це робиш на свій страх і ризик, не вміючи цього, де є багато підводного каміння, тому я думаю, цим займатися самовольно краще не займатися таким ділом. Це все-таки газ, мало ли що. Але якщо б якась фірма це робила, або якийсь майстер це робив, я б може і зробив би, і там відео би зняли, що ось зробили, переробили, тепер на газу працює. Було б цікаво. Було б цікаво, які витрати будуть у такого генератора. Вже десь тижні-два бомбардую сайт з торгом. Я не знаю, щось, мабуть, у них сталося, тому що це така досить відома фірма, у них YouTube канал є. Мені подобається, що вони і ведуть, і продають, і там всякі експерименти роблять з технікою, яку вони продають. У них, до речі, є відос, як перероблювати бензогенератор на генератор з пропаном, але зараз чомусь неможливо додзвонитись у них на сайті. Я не думаю, вони не схожі на людей, які там хочуть або планують влаштувати якесь грандіозне кидалово. Сайт у них вроді працює, у них навіть реклама працює, розумієте? Я заходжу на свої відео на Ютубі і бачу їхню рекламу. Чуваки, у вас крутиться реклама і капають гроші. До вас люди не можуть додзвонитися і пишуть вам по всіх соцмережах, що не можуть додзвонитись. Мені здається, що щось, мабуть, сталося, бо якісь там проблеми виникли. Може хтось знає, бо я хотів заказати у них, замовити, там цікаві є варіанти. Хотів узнати, чи можна у них там зробити замовлення і почекати там тиждень або 3 тижні, поки приїде цікавий генератор, бо мені там були такі цікаві пропозиції, коли воно одразу газ, бензин, Conner Sonnen, вроді би німецька якість, знаєте, так, хотілося б взяти такий генератор, з ним погратися, який буде розход палива. Але, вони взагалі не відповідають.
Ну і оскільки така зараз ситуація з генераторами досить напружена, всім треба, особливо всім треба інверторні генератори, то я вже якось взяв і не додивився тут, що взагалі без гарантії. Ну це мені, мабуть, ну не знаю, щось так повезло. Я вважаю, що продавець в такій ситуації повинен чітко інформувати покупця, що чувак, можеш купити, але розумій, у нас без гарантії. Вот. Ну, якось так не дуже красиво вийшло. Да, ще питання. Це генератор польського виробництва, і мені спало на думку, а чи є якісь польські сайти, на яких можна просто зайти і купити з доставкою в Україну? Я намагався знайти, ну щось якось потикався, помикався, щось незрозуміло там було і не це. Може є якісь там перевірені, типу як розетка, наприклад, у нас там? Може напишіть мені, бо реально можна було б, мабуть, і замовити і там приїхало б. Це ж один генератор, це ж я не партію замовляю там. Бо генератор, ну так, досить дорогий, скажімо так. Він коштує 64 тисячі гривень. Це скільки? 1400 баксів. Щось я завжди купляв генератори, і вони коштували менше. От всі, що я не купляв, вони коштували там 10 800 доларів або 700. Я розумію попит, я розумію зараз багато ускладнень у нас в Україні війна йде. Я проти того, щоб вважати всіх, типа там бариги і мародери, як у нас ходять, наприклад, така інформація по Фейсбуку, що ось всі підняли ціни, і вони і бариги, і мародери. Блін, люди зараз працюють в надскладних умовах, треба все-таки розуміти, що економіка повинна працювати, да, все виросло, це зрозуміло, да, десь люди можуть трошки більше поставити ціну, десь трошки менше, якщо можуть. Але ж, блін, гарантія, мабуть, повинна бути за такі гроші. Бачите, це у мене тут заспокійливі бобри. Взяв їх за специфічний вигляд. Розумієте, вони такі милі з цим таким дуже дивним виглядом. Тобто по ньому видно, що він прожив таке досить складне життя. Але він дивиться на тебе з таким розумінням і з таким бажанням тебе заспокоїти і підтримати, що да, це дуже мило. Саме тому, бачите, в мене їх аж 3. Ну, насправді це просто там для подарунку. До речі, про ціни. Про ціни, які виросли. Мені здалося, що от на сайті Intertool ціни не виросли. Ось мені надіслали ще всяких дуже цікавих речей. Я реально помітив, що я купив у них деякі речі, потрібні мені. Ну, тобто, зараз оце вони мені надіслали для огляду, для того, щоб подивитися, як воно працює і так далі. Наприклад, фонарі я у них купив за свої гроші. Фонарі. Ці акумуляторні, вони мене регулярно виручають, тобто вимикається світло, я там собі одразу раз купив. Фонарів, здається, у них вже на сайті немає. Дуже жалкую. Але ціна, мені здалося, що вона була стара, тобто вона не піднялася. І у них оновлюються товари, якось, ну, реально, я у них не помітив якогось такого, не знаю, стрибка величезного. Стрибка цін, за що їм реально респект. Ні, ну можливо я помиляюсь, можливо я помиляюсь, я просто там не слідкую за їхніми там прямо аж цінами, але регулярно там буває щось купляю, якісь розходники і так далі. І, наприклад, я точно знаю, що у них були, як мінімум, найдешевші ціни на зубила. І я просто, коли мені треба було, я просто пішов, у них купив. Я знаю, що у них ціни на всякі шліфувальні відрізні кружки, такі самі, як були чуть не до війни. Знову ж таки, можливо, помиляюсь, але так мені здалося, що дуже ціни тримаються, не повзуть вверх. Так що зверніть на це увагу.
вирішив побавити себе акумуляторною викруткою. Навіщо це треба? І що це взагалі таке? Я такого ще не тримав навіть у руках. Оце перший раз буду тримати. Дивіться. Відкриваєте ви посилку. І перше, що ми бачимо, гарантійний талон. Вот. Ну да, Інтертул мене вже розбестили, да, я... Блін, чекайте, от, блін, вони мене зараз реально здивували. Дивіться, я не знав, що тут така насадка є. Блін, це ж якийсь ножик, а ну блін, а ну зараз, секунду. Блін, а приємненько. Я думав, просто викрутка буде і все. Так, секунду. Так, це відео взагалі про генератор, не про викрутки, да? Ну, вже, давайте. Вона навіть працює, блін. Так, а як же тут? Тут, мабуть, десь є навіть інструкція, але... Хто взагалі читає інструкції? Ага, зарядка як у телефона. Прикол. О, ну, я, здається, майже зрозумів. Ану. Блін, це ж нож. Це ніж, щоб різати щось. Тканину чи... Ану, шкіру він візьме. От мені... Ану, ось у мене. Блін, це прикол. Оце прикол. Ладно, про цю штуку я розберусь спочатку, потім вам розкажу, бо це відео взагалі було про генератор. Ось, беріть приклад. Реально, здивували. Класно. Здивували оцим ножем. Да, я розумів, що це викрутка, тут будуть якісь там наборчики там і так далі, але... Да, і ще інформація для патронів, а також потенційних патронів. Я йду до того режиму, коли я буду виробляти багато цікавих відео, трошки більше цікавих відео, ніж зараз гарних відео на основному каналі Світ Армору. Хто не знає, перейдіть, подивіться мій основний контент. Там я роблю обладунки. Фентезі або історичної тематики, навіть, може, буду якусь зброю робити колись. Так от, я звільняю свій час для того, щоб робити саме цікаві проекти. Бо дуже часто я роблю проект, який у мене замовили. І це не завжди цікаво дивитись, як це робиться, тому що це робота. Але ось такі речі по типу, як, наприклад, шолом Ерідіна, це була не робота. Це я вибрав сам тему, сам розробив дизайн, на основі існуючого дизайну. Я його трошки переробив, щоб це була функціональне спортивне спорядження, щоб це можна було використовувати у бою. І це дійсно цікавіше дивитися, а мені цікавіше робити. Тому я йду до того режиму, коли я буду робити тільки такі проекти цікаві, яскраві, з якоюсь історією. І патрони будуть мати можливість впливати на те, який саме шолом або обладунок я буду робити. Тобто буде якесь голосування. Але в найпершу чергу я підберу 5 або 10 варіантів того, що я хотів би зробити. І вже патрони будуть голосувати, який найперший шолом я, наприклад, буду робити. Бо я хочу зробити і ельфійський шолом, хочу зробити урукхайський шолом, хочу зробити шолом з Варкрафту, шолом піхотинців, він такий прикольний. І гномський шолом з Володара Кілець. І ще якісь теж в мене є цікаві проекти, які я би хотів зробити. І це буде дійсно цікаво. Тому майте на увазі, що через деякий час у людей, які мають можливість, з'явиться можливість спонсорувати те, що я буду робити на Ютубі. Але найпершу чергу треба задонатити на ЗСУ. До речі, гроші з Патреону я витрачаю на волонтерство. Тобто я знаходжу якогось волонтера, який купляє дуже багато і корисних речей, і передаю йому зібрані гроші з Патреону. От таким чином намагаюся трошки підтримати
ЗСУ. Я розумію, що ця підтримка вона насправді досить мізерна з огляду масштабів подій, але вважаю, що всі, хто не приймають участь у бойових дій, і всі, хто мають можливість якимось чином допомагати, мають допомагати. Це апріорі зрозуміло. І наостанок покажу вам, що ось вже дороблений другий шолом. Виготовлення ось цього шолому є на основному каналі, цього він не буде, але він зроблений трошки в іншому стилі. Бачите, що цей у нас блискучий, а цей такий чорний. От. Скоро вони відправляться своїм власникам. З генератором буду розбиратись, я ще пару днів подумаю, що мені взагалі робити. Порадьте, блін, що робити? Тобі приїхала річ дорога, без гарантії. Ну і зайвий раз треба подякувати компанії Intertool за підтримку майстерні. Які бобри. Ну такі приємні. І вони ще, до речі, так якось... Господи, вони так хрюкають. Тільки, блін, не завжди. Господи, ви ж тільки що хрюкали. О, капець. А вигляд цих бобрів такий, що вони реально бачили життя. І бачили його з тої сторони, з якої нікому не хочеться це життя бачити. Ладно, це вже гоніво. Всім пока.